Можливість провалу однієї з базових реформ – це створення суспільного мовлення в Україні. Люди чекають неолігархічного каналу, який не буде під контролем ні влади, ні олігархів. Цей канал має бути потужним, але потужним він може бути лише тоді, якщо там будуть ресурси. І оце одна із базових ключових проблем, які станом на зараз треба вирішувати. Ну і, звісно, треба сказати, що нам треба сьогодні максимально стимулювати своє кіновиробництво, друковане виробництво. І це, якщо ми зменшуємо конкуренцію з російським продуктом, все-таки наше починає більше розвиватися. Сьогодні більше українських пісень, в радіоефірі, я сподіваюся, буде більше книжок. Але нам треба грамотно проводити політику і державного замовлення на українське кіно, і на це треба виділяти кошти, і на друк українських книг. В принципі, над цим ми сьогодні і працюємо, над такими пропозиціями до бюджету. У нас в комітеті великий законопроект про аудіовізуальні послуги, який передбачатиме цілу нову схему взагалі роботи інформаційного простору. Там буде суспільне мовлення і мовлення громад, і новітні інформаційні майданчики, такі як YouTube, наприклад. Ну, тобто, щоб всередині в нас було більше свободи інформаційної, а зовні ми були захищені від пропагандистської агресії.